Доброго вечора, шановні телеглядачі. В студії Деменчук Павло та Бас Ірина. Сьогодні ми розпочнемо з екстрених новин. Нещодавно сталася подія, яка дуже сильно схвилювала рівнян. Ніхто не знає, як це трапилося і хто в цьому винен. Допоки слідство триває, слідчій комісії потрібно розібратися у всіх версіях. Ми готові в прямому випуску оголосити винних. Це вся команда Hello Show. Тому що в нас сьогодні п'ятий випуск. Ну, і у нас для вас є спеціальний репортаж. Як все починалось, дивіться далі. Hello Show. Друзі, з нами був Іван Донцов, отакий класний чувак. Який Донцов? А в гостях був Іван Ломейко. На відміну від Віктора Януковича, це приємні, я б навіть назвав їх люди. Ми просимо спочатку музику. Да. А тепер дубль. Ні. Ще? Ще не так. Ви скажіть прямо, що мені робити? Together.